того, як прийти в армію, я навчався в Одесі-Слюсар. Кожен чоловік має захищати свою родину. Некоторі сидять просто вдома, на дивані. А ми робимо такі речі. Перемога скоро буде. Ще чуть-чуть осталось. Будемо бити їх. Тому що ми сильніші, у нас народ сильніший. У нас дух є. Артилерія – бог війни. На артилерію завжди всі надіються. Наша піхота, наші підрозділи. Просто без артилерії вони самі як, ну майже нічого не зможуть зробити. Треба їх просто завжди підтримати вчасно, допомогти, надати вогневу підтримку. Мої батареї було поставлено завдання підтримати оборонні дії одного з наших підрозділів. Був такий дуже тяжкий, насищений день. Багато було виконано вогневих завдань. Підрозділи противника, які намагалися атакувати, ну як, їхня атака захлебнулася і вони відступили назад. В мене, як в командира, відчуття як гордості за свої розрахунки, що я їх чомусь зміг навчити, що мої зусилля не були марні, що я можу їм довіряти у виконанні всіх завдань. Ну, я не знаю, воно переповнює все настільки емоціями, що ну, ти просто на сьому небі від щастя, що в тебе все вдалося. Ворог зупинений, ціль знищення. Це, ну, це словами просто неможливо передати. Ворог зараз знаходиться на нашій землі. Наша мотивація – це зробити все можливе, щоб наш ворог не дістався до наших домівок. Тому ми тут для того, щоб він потім не був там.